Я побудую свою, давай так, спочатку трішки розповім сам, потім, можливо, питання-відповідь. Свою доповідь хочу подавати з двох, дві такі основні теми. Це перша тема – це підготовка до зими, наша підготовка до можливого блекауту, бо всі ми розуміємо, в той ситуації, яка зараз є безпосередньо із світлом, з вимиканням, що до зими потрібно готуватися вже зараз. І друге – це взагалі от, ті нововведення, ті реформи, які зараз безпосередньо відбуваються в Припущі, для того, щоб краще нашу роботу. Отже, щодо зими. Перша і головна теза, з якої хочу почати, не якогось наголосити, це те, що послуги будуть надаватися незалежно від того. Буде блокаут, не буде, всі ми надіємо, що його не буде, але тим не менше ми готові, тобто послуги надаватися будуть обов'язково будь-якому. Питання, як вони будуть надаватися. То вже у нас був приклад зими 22-23 року, коли ми також були великі відключення, ми переходили на старі роботу на папірцях, зараз ми трішки більше підготовлені. Що головне, якщо розділити відділення стаціонарні пересувні, по стаціонарних відділеннях, у нас вже є 50 опорних відділень, на яких є генератори, старлінки, які повністю готові, тобто в разі відключення, в принципі, зараз ми вже їх запускаємо на генераторах, можуть працювати і надавати послуги. Як визначалися ці відділення? Це по одному відділенню в кожному районному центрі обов'язково, там Хорол, Карлівка, Гадяч, Зінків, там де одне відділення, ясно, що воно є оповне. Якщо населений пункт, де більше двох-трьох відділень, такі як Полтава, Кременчук, Лубни, Миргород, Гришні Плавні, то там вибиралося по одному відділенню в кожному районі даного населеного пункту, для того, щоб в кожному районі був певне опорне відділення, де можна було прийти отримати послуг. Тобто там генератор, як Старлінк, тобто повністю готово. Що стосується пересувних відділень. 130 пересувних відділень, яких у нас забезпечують надання послуг абсолютно у всіх населених пунктах Полтавської області, тобто це може бути або село, або селище, там населені 1000 чоловік, або хутір, де 2-3 чоловіка. Чесно, ми приїжджаємо в будь-яке село. Там також ми послуги надаємо, і будемо надавати, і зараз їдемо, і будемо їздити. Практика трьох останніх років запуску даного проєкту показала, що ми постійно змінюємо, ми постійно покращуємо нашу роботу для того, щоб максимально ефективно надавати послуги нашим клієнтам. Зараз є певна технологічна інновація, яку ми хочемо впроваджувати. Я думаю, протягом тижня-двох буде безпосередня комунікація взагалі на рівні всієї України, про яку ми розповімо. Зараз ми тестуємо, в тому числі в Полтавській області, для того, щоб ми могли надавати послуги цифрові і в селах, незалежно від того, є інтернет чи немає, а потім повертаючись на точку базування, у нас їх 11 по області. Все це допомогу тих самих генераторів старлінків одразу виходити на зв'язок на сервер і всю інформацію передавати, щоб день в день була вся інформація переходила. Тому в цьому випадку робота проводиться відсотків на 90, вона вже готова. Зараз тільки єдине, що певні технічні і процесуальні моменти дошліфовані для того, щоб максимально бути готовим до певних блокаутів. Дійсно, всі ми надіємося, що їх не буде, але ми повинні бути готові до них. По роботі в блокаутах наче все, якщо будуть питання, будь ласка, спитайте. По наших змінах і тих інноваціях, які введені. В принципі, змін дуже багато, і дрібних, і великих. Я б виділив дві таких найбільші зміни, які безпосередньо, напевно, відчує кожен клієнт. Це зміни по роботі відділень і зміни по сортуванню безпосередньо посилок. Перше, по роботі відділень. З 1 червня всі міські відділення «Укрпошти» і Полтавський регіон взагалі всієї України перейшли на самоденний графік роботи. Ціна нормативної бази у нас місто вважається населеним пунктом 10 тисяч плюс, тобто всі відділення, які знаходяться в даних національних пунктах, прийшли на самоденну роботу. Переважно це або з 8 до 20, як там Полтава, Кременчук, або з 8 до 19, там Лубне, Миргород і інші відділення. Субота, неділя це або з 8 до 19, або з 8 до 19, по-різному. Тому для чого це зроблено? Для того, щоб, по-перше, бути ближчим до клієнта, для того, щоб клієнт міг в будь-який зручний для нього, в першу чергу, момент прийти, забрати свою посилку, відправити посилку, зробити платіж і будь-яку послугу отримати в Укрпошті. Тобто не потрібно, якщо знаємо, що відділення працює там з понеділка в п'ятницю до 17, відпрошувати з роботи, щоб забрати посилку, відстояти чергу з людьми, які там хочуть платіж зробити, а прийти в суботу, в неділю, коли зручніше. Тому для перше це і розтягує трішки нашу чергу, для того, щоб зменшити навантаження на відділення, і тим не менше це буде зручніше для всіх. Це стосується безпосередньо відділення. Що стосується сортувальних ліній, як я вже казав, у нас запускається зараз досить активно автоматизовані сортування ліній. На даний момент вже 14 міст вже запустилися нові автоматизовані сортування ліній, тому що якщо раніше
посилки на сортувальних хабах у нас сортували завершено, то тепер будуть в допомогу сортувальних ліній вітчизняного виробництва. Це, по-перше, збільшить швидкість сортування посилок і зменшить кількість помилок, які безпосередньо пов'язані із людським фактором. По Полтаві у нас було два таких сортувальних об'єкти. Це Полтаві і Чузі. Роботи по їх налаштуванню почнуться на ближчі 2-3 тижні. Тобто також плануємо до кінця літа запустити, щоб і в Полтаві, і в Кримчузі також сортувалися вже автоматизовано. В принципі, коротко все. Можливо, якісь конкретні питання по цих питаннях, можливо, по інших.